Ходило, не було звуку, але ось тепер пані Ліля з нами, і ми наразі, я запрошую її. Так, чудово. Так. Ох, маю надію, що зараз вже повинно все в нас вийти. Супер, Ліля. Приймаємо ваш запит. От, і трошечки, да. Є. Так. Ура! Це вже гарний початок. Пані Ліля, добрий день. Добрий день. Чи чуєте ви? Чи чутно? Вас чутно добре? Так, чудово, чутно. Так, звук є. Чудово, супер. Любі друзі, з Богом, да? Вау, яке чарівне сьогодні в нас буде малювання. Трішечки, Ліля, камеру паралельно поставте, отак, да, так. І трошечки, да, підлаштуйте так, щоб воно, да, було видно. От зараз краще, але зараз трошки якби збоку, не зверху. Так воно і буде. Так воно і буде, бо в мене відео, в мене я малюю на мольберті, тому буде або збоку, або зверху. Ага, ні, так вже чудово. Друзі, сьогодні з нами в прямому ефірі майстриня України Лілія Горбель. І там є якась тінь у вас, Ліля. Так, зараз регулюю цей момент. Зараз все чудово. Чудово. Друзі, хочу вам нагадати, що якщо хтось не встиг зробити схему або не бачили схему, по-перше, схема є в нас в сторіс в Instagram, і також ми опублікували схему в Тіктоці, в останньому дописі, другою світлиною, тобто перше це фото про прямий ефір, анонсування, а друге фото це є схема. Так, тому якщо хтось не встиг, то можете повернутися і зробити собі скріншот, і щоб у вас був приклад перед очима. Неймовірно, сьогодні насправді перший раз в академії ми проводимо майстер-клас самчиківського розпису, друзі. І сьогодні з нами майстриня України буде ділитися своїм досвідом і буде проводити майстер-клас самчиківського розпису. Вітаємо пані Лілія Горбель. І я передаю вам слово, Ліля. Дякую. І я вітаю наших підписників, всі, хто буде малювати сьогодні з нами. Ми зараз намалюємо схему, хто не встиг, намалюємо схему з нуля. Хто встиг намалювати, я раджу відкласти те, що ви намалювали, взяти чернеточку і відчути, помалювати сьогодні квітку за мною. Бо в самчиківському розписі дуже важливо саме будувати квітку, композицію самостійно. Магія, казка, вона починається з насінинки. Уявіть собі, я завжди раджу уявляти і творити не просто за мною, а творити свою власну казку. В одному городі на високій, красивій квітці жила велика родина насіння. Вони жили дружно і весело. Одного разу, а справа була в кінці літа, їх розбудили дивні звуки. Це був голос вітру. Він шелестів все голосніше і голосніше. «Пора, пора!» – кликав вітер. Насінини разом зрозуміли, що їм дійсно пора покинути кошик рідної квітки. І розлетілося за подихом вітру. А деякі насінинки сховалися під гілочку, під листочок і так зазимували. А навесні одна з насінинок, а ми розглянемо саме життя одної з цих насінинок,
вона проросла. І потягнулася до сонечка. І легесенько я буду тиснути на олівчик, а ви легесенько займайте місце під велику красиву квітку. Тому що квітка в нас, квітка мама, вона була красива. Ось вона. І з цього кошика впала насіниночка. Вона буде дещо повторювати від мами, а дещо в неї буде своє власне. У квітки в самчиківському розписі є осередок. Займаємо місце під листочок. Теж поки що легесенько. Це контури, які ми знімаємо. От наразі я знайшла схему, да, і вам також її поставила, друзі. Пані Ліля нам наразі пояснює, да, як робити побудову, але ви також можете зробити скріншот, якщо там не знайшли саме підмальовок, да, для цього майстер-класу, і я потім перемкну знову на нашу афішу. От, Ліля. Самчиківський розпис особливий. Його елементи – це котяча і гусяча лапка. Гусяча лапка гостра, котяча лапка м'яка. Але О, як іноді цікаво. Да, як можна цікаво. До речі, от, поєднувати. вибачте, що я вас трішки перебиваю, якраз пишуть нам, от пані Наталя, я мало що знайшла про цей розпис, варто його популяризувати. Так, і от уважненько слухайте пані Лілю, да, і я хочу, я передам вам слово, Ліля, а коли ви там будете малювати, то, будь ласка, дайте мені слово, я трошки дам інформації, добре, про самчиківський розпис. Так, я думаю, ми зможемо перейти до інформації, а тоді, коли ми перейдемо до фарб. Там трішечки буде Да. менше я буду говорити. І Добре, так буде обов'язково правильно. приєднуємо. Дивіться, у нас квітка велика така, масивна, тому тут не може бути, як в петриківському розписі, тоненької гілки. Тут обов'язково буде стеблина, теж широка і масивна. Що ми робимо тепер з листям? Те ж саме котяча лапка, лагідна м'яка і чергуємо гусяча лапка. Буває, коли у майстрині такий гострий, я б сказала, настрій, такий активний, агресивний, а в неї переважають гострі елементи. А коли навпаки настрій м'який і лагідний, то можуть переважати м'які. І я ось раджу не повторювати за мною, а відчути, які саме елементи будуть переважати у вас. А в ідеалі це чергування котяча, гусяча. Одна сторона, наприклад, котяча м'яка, друга гусяча. На курсі ми більше звертаємо уваги на ці елементи. І більше в нас часу на тренування цих елементів, бо вони можуть бути, як ми побачили сьогодні в квітці, а квітка у нас сьогодні називається мальва. Це одна з основних квіток самчиківського розпису. І ось в нас тут м'який елемент, а отже вписуємо ми гострий елемент. Ці елементи ще називають чоловічими і жіночими. Гострий елемент буде чоловічий, а м'який – жіночий. Як цікаво. А це, що я роблю зараз, це живка. Бо коли у нас елемент великий, ми його розбиваємо на більш дрібні, для того, щоб у нас декоративно
виглядала квітка. Розділяємо також серединку. Тут скоро Великдень, отже, в серединку можна вписати один із сюжетів писанки, наприклад. На стінинку я стилізую також, як і осередок. В самчиківському розписі називається не середина, а осередок. І ось ми побудували, ось тут ще можна додати оживку. А ми побудували квітку, але чого в нас не вистачає? Не вистачає насінинок. Самчиківський розпис – це, пам'ятаємо, це казка, це розповідь, це своя народна філософія. Там, де є квітка, там буде і насіннячко. Продовження роду. Початок, серединка, наша квітка, середина життя і її дітки, продовження, які впадуть у землю і виростуть наступні квіти. Отже, я перейду до кольору. Малювати сьогодні будемо. Я пропоную не брати багато кольорів. Я візьму 2 холодні кольори і 2 теплих. Ось так. А також завжди ми беремо помічником білий кольор. Розпочинаємо з найсвітлішого, це жовтого. Так як і в петриківському розписі ми доводимо фарбу до комфортної консистенції, як густенька сметанка. Я люблю працювати гуашевими фарбами, вони гарненько перекривають поверхню. Пензлик. Тут не потрібно якогось особливого пензлика, як в петриківському розписі, а достатньо, щоб був пензлик з гострим кінчиком. І починаємо перекривати елементи. А в перериванні елементів зафарбовань також будуть свої правила. Ми зафарбували елемент, наступний в нас може бути не частіше, ніж через 2. Іноді це правило можна порушувати, коли цього потребує художній задум. Але загалом старайтеся саме не ближче, ніж через 2. І верхівка. Далі ми розподіляємо жовтий колір, так, щоб він у нас був трішечки знизу, трішечки зверху, щоб був баланс кольору. І тут саме час я можу відповісти на ваше питання. Пані Світлана. Да, дякую. Чудово, друзі. Насправді, якщо у вас є якісь запитання, ви можете задавати, да, писати, і я буду зачитувати, і пані Ліля, малюючи, буде нам відповідати. Насправді, самчиківський розпис є родом із села Самчики. Так, і в радянські часи його не дуже знали, не дуже популяризували. Але наразі ми вже маємо курс в академії, це онлайн-курс, він так і називається «Самчиківський розпис». Це такий великий, ємкий курс, де пані Ліля розповідає саме
важливі правила класичного малювання, да, самчиківським розписом. От, там дуже глибоко йде пояснення про елементи самчиківського розпису, про побудову композиції, про правила. От, і що цікаво, не так, як в других, так, як в Петриківському розписі, наприклад. От пані Ліля створила настільки курс продумано, да, і методично, що на початку обов'язково пропрацьовується підмальовок. От те, що ми робили на початку. Да? От, і ви надсилаєте домашнє завдання, пані Ліля дивиться на вашу композицію, да, на вашу побудову, от, і також підказує вам, да, якщо потрібно, дає зауваження або відповідає вам на запитання. От, курс дуже ємкий, там багато модулів є на початку, да, йде пояснення саме про Петриківський розпис, про ці елементи такі чарівні. До речі, це так цікаво, що ви сказали, що є жіночий елемент і чоловічий елемент. Бачите, от з кожним разом ми будемо все більше і більше дізнаватися про цей чарівний, яскравий, неймовірний самчиківський розпис. От, пані Ліля, самчиківський розпис, от, де його малювали от, зазвичай, да? Ну, на чому я маю на увазі? Це народне, це прикладне мистецтво, як і Петриківський розпис, як і інші види розпису. Це обереговий розпис, як і будь-який інший розпис. Тому прикрашали стіни хат. І переважно, так як він, бачите, такі великі елементи, переважно це йшло для оздоблення хат. Також скрині. І саме відтворювали цей розпис, знайшовши стару скриню. як цікаво. Я знаю, що декілька майстрів, да, з міста Самчики почали відновлювати цей розпис. Це Віктор Раковський, да, пані Ліля? Так. І далі був якийсь час, що цей розпис малювали небагато майстрів, а потім в 2000-х роках вже однією з організацій була організована саме подорож на навчання в Самчики. Я дуже заздрю тим майстрам, які могли побачити, і я мрію побувати в Самчиках, долучитися, ось побачити той колорит і навчатися саме у майстрів корифеїв. Корифеїв, так. Зараз Раковський, знаю, час від часу приїжджає до Києва і дає майстер-класи. Угу. Тобто це скрині, це також стіни, да, стіни. Так. І ось розписом народним прикрашали, а це був ще й обереговий розпис, прикрашали що? Перш за все, це отвори входу і виходу, куди б могли зайти злі сили. Це віконниці, це двері і кути. Угу. Це ось обов'язково. Все інше, а більше для вже декоративного оздоблення, і як у майстрів був задум, але обов'язково віконниці, двері Угу. і кути. Ви знаєте, от наразі я бачу писаночку всередині. Так, і писанки дуже часто можна побачити в самчиківському розписі. Отже, це народний розпис. Чарівно. От бачите, друзі, на афіші цього прямого ефіру це також мальовка
нашої майстрині, пані Лілії, яка наразі нам проводить майстер-клас, знайомить, да, з азами, можемо так сказати, самчиківського розпису. От, і так цікаво, на початку пані Ліля намалювала цю мальовку петриківським розписом, а потім зробила приблизно по цій же схемі мальовку з самчиківським розписом. І от ви можете спостерігати пташку от, з писаночками. Да, і насправді наразі саме ця пташка, і от цікаво побачити, да, цю пташку петриківським розписом і самчиківським розписом. Наразі в Open Art Академії проходить онлайн-конкурс, він так і називається «Народна писанка». От, і на афіші цього конкурсу саме ось пташка, яка виконана і самчиківським, і петриківським розписом. І це буде не тільки конкурс, да, надалі роботи переможців будуть подорожувати Україною. От, і вже будуть фізично, якби не онлайн, офлайн, будуть виставки. І це також цікаво буде спостерігати. І в нас, до речі, залишилось не дуже багато часу до Великодня. І в академії є неймовірний такий челендж за дуже таку приємну внесок, я б так сказала, да? Там коштує 300, 400, 500 гривень. Тобто про челендж. Челендж Великодня писанка. І пані Ліля навчає і показує саме, як писати писанку. І що цікаво, там є і травленка, як робити травленку, як розписувати писанку з таким з поясненням, да? Як робити писанку сірничками. Забула, як то називається, крапанка також є. От, тому, кому цікаво, напишіть, якщо да, вам цікаво і ви хотіли б долучитися, просто під цим майстер-класом, під цим дописом, який буде, напишіть слово «писанка», і ми надішлемо вам інформацію, щоб ви мали змогу, по-перше, навчитися і створити гарнюні писаночки, крапаночки, травленки, да, на Великодень. Ну, насправді писанка. Всередині я вже її бачу. Це так цікаво, гарно. Ну, Так, пані Лілія, насправді, вибачте. Да, ви сказали, що народний розпис, да, виконувався, і в нього закладалися такі оберіги. Да? От, може, ви трішечки про це скажете? Буду вдячна. Так, закладалися оберіги, і тому тут і є писанка. І можна промальовувати, а ви, коли будете малювати наступну мальовку, ви можете взяти цю схему, але серединку вже взяти розбивку не так, а можете взяти з писанок. Але вибирайте таку писанку, щоб там не було дрібних елементів. Тому що самчиківський розпис, він, як ви помітили, він не має ні обводок, ні дрібних елементів. І от дуже часто, особливо коли до мене приходять учні, які малюють петриківський розпис. Це відчувається, тому що з'являються крапки в мальовках, з'являються десь де-не-де обводки. От в самчиківському розписі цього немає. Це розпис саме такими великими вершинами. І якщо ви подивитесь, так як пані Світлана розказала за пташку, на афіші там є дві пташки. Одна в самчиківському, одна в петриківському розписі. І поєднавши цих пташок, проаналізувавши, в чому же різниця.
Ви ніколи не сплутаєте самчиківський розпис з іншими розписами і з петриківським. От уявіть, якби ви ткали килим. Ви робили маленькі елементи, оці тонкі? Ні, бо це незручно. Мгм. Так, і я також пам'ятаю ваше відео, ви спеціально записували для людей, щоб розумілися, да? Коли на самчиківському розписі присутні якісь обводки або додаткові елементи з другого розпису, це вже не є самчиківський розпис. Ви можете його назвати декоративним розписом. Так, правильно, пані Лілія? Так, якщо дуже хочеться обвести, от ви відчуваєте, а я завжди рекомендую йти за відчуттями. Якщо ви відчуваєте, що вам хочеться обвести, так, обводьте, але це вже не буде самчиківським розписом. Ви можете підписувати роботу, що це декоративний розпис, що це ваше авторське бачення, що це ваша арт-терапія, і це може бути в рамках арт-терапії. Але не пишіть, що це самчиківський розпис, бо в самчиківському розписі обводки немає. Дякую. Дякую. І самчиківський розпис, пані Ліля, також можна малювати різними фарбами, так? Це може бути і акварель, і гуаш, і Переважно це щільні фарби по типу гуаші. На полотні ми малюємо акриловими фарбами. Акварелью можна малювати, якщо ви малюєте ескіз. От вам швидко треба, у вас запланована велика робота, і вам потрібно подивитися, як кольори будуть гармонічно між собою дружити. І тоді можна взяти швидкі матеріали, як то акварель, можна взяти, є зараз спиртові маркери, також гарний набір, щоб було там багато відтінків. Мені дуже подобається саме спиртовими маркерами малювати, коли я в подорожі. Я можу малювати і олівцями, я дуже люблю малювати олівцями, це м'який такий матеріал, дуже приємний. Я застосовую його часто в арт-терапії, тому так, можна брати олівці, але це у вас буде ескіз. Коли серйозна робота, коли робота виставкова, то це буде гуаш, якщо на папері, і це буде акрил, якщо це полотно або інші поверхні. Чудово, дякую. Дякую. В Open Art Академії ще раз хочу трошечки анонсувати і розповісти вам про курс самчиківського розпису, який методично підготувала пані Ліля. Починається це, а вже ж, з самих простих елементів ознайомлення. І наприкінці курсу обов'язкова самостійна робота і дипломна робота. На курсі є 3 тарифи. Да? От ви можете, перше, перейти, ознайомитися з програмою курсу. В кожному тарифі є різні умови, є додаткові майстер-класи. Перший тариф – це самостійний, тобто ви приєднуєтеся, навчаєтеся, да? І не маєте зворотнього зв'язку з викладачем. Другий тариф, він називається преміум і VIP. Саме в переліку тарифів ви можете ознайомитись, які є додаткові умови в цих 2 тарифах. Да? Тому що в преміум вже надається зворотній зв'язок. Також є додаткові майстер-класи, самостійний плюс, да, я так сказала. У VIP-тарифі задумано зустріч, онлайн-зустріч з пані Лілією. Це зазвичай правильно робити перед створенням дипломної роботи. Що таке дипломна робота? Да? Це ваша. Ви провчилися, виконали завдання, да, з усього курсу,
та ви вже впевнено себе відчуваєте, ви знаєте правила, ази, кольори, композицію. І студент створює свою авторську роботу. Рекомендуємо її робити вже великою, да, не на форматі А4, а хоча б на форматі більшому вже. Щоб у вас була вже робота, яку ви змогли б навіть приймати участь у виставці і популяризувати український народний розпис. Тобто зустріч перед дипломною роботою з пані Лілією, узгоджується схема, узгоджується кольорова гама, тобто пані Ліля вам підказує, да? Якщо потрібно виправити буде якісь помилочки. І наприкінці курсу обов'язково ви отримуєте після виконання всіх домашніх завдань, ви отримуєте диплом, сертифікат, що ви пройшли навчання з самчиківського розпису. І хочу ще наголосити і нагадати, що в академії є така послуга, як оплата частинами. Тобто ви можете приєднатися і оплатити там чи 4, розбити платіж чи на 4 рази, чи на 3, і це все без відсотків, тобто така зручна послуга, да, щоб доєднатися до курсу. І популяризувати наше українське народне мистецтво, тому що наразі ми всі починаємо знайомитися, і народне мистецтво наразі відроджується, тому що в кожному регіоні України є різні розписи, і кожен регіон України має свої кольори в розписах, і це надзвичайно цікаво. Тому запрошуємо вас ознайомитися з програмою курсу. І наразі ще хочу сказати, що на цей курс існує знижка 30%. І ще хочу сказати, так як ми хотіли проводити сьогодні в Інстаграм, да, прямий ефір, я знаю, що багато людей планувало з нами малювати, але я впевнена, що люди вже, ті, що чекали, подивляться запис, і ми даємо вам, нехай буде 5 діб від цього прямого ефіру, майстер-класу, да, хто надішле в академію або пані Лілії мальовку з цього майстер-класу, або опублікуєте і відмітите нас, ми побачимо, да, що ви намалювали ось цю мальовочку самчиківським розписом з майстер-класу, ми вам надішлемо подарунок. Подарунок – це промокод на знижку до приєднання курсу. Тому чекаємо на ваші роботи. Так, насправді це дуже гарна нагода. Ви зі мною на курсі пройдете шлях пізнання самчиківського розпису. І навчання побудоване не просто так, коли майстер виходить і розказує про розпис, ми з вами займаємось терапією. І після проходження курсу ви змінитесь, ви відчуєте ці зміни, будете сприймати світ по-іншому, а він буде яскравіший. І я рекомендую вам це спробувати. І в кінці у вас вийде власна дипломна робота, власна мальовка з вашим власним задумом, яка зможе приймати участь у виставці, яку організує Open Art Academy у конкурсі, а потім і у
переможці, так, пані Так, Світлана? так, так. І Переможці. переможці будуть приймати участь весною, якраз саме під час святкування Великодня. Перша виставка буде в музеї мистецтв. От чи перша, чи друга, там вже ми побачимо, да, по часу. От, але виставки будуть проходити в місті Кропивницькому в музеї мистецтв. От, і друга виставка буде проходити в культурному центрі під назвою Світлиця, це місто Бровари. Але насправді, ви знаєте, наразі дуже багато є перемовин, тому що зацікавились народними розписами і за кордоном, і ми наразі вирішуємо, яким чином ми можемо зробити виставку за кордоном, тому що потрібно вивести ці роботи, щоб вони повернулися назад. Тому запрошуємо вас прийняти участь у конкурсі. Але обов'язково, да, Боже, як це гарно, мене аж дух захватує, Лілія, аж слова пропадають. Самчиківський розпис насправді дуже цікавий і неймовірний. І я вже спостерігала, що багато майстрів виконують його на тарілочках, да, створюють платки. Так, дивіться, я покажу Да, тарілочку. да. Якраз на столику лежить, чекає на лакування. О, неймовірно. Дякую вам за приклад. І це, здається, ми щось подібне. От я не пам'ятаю, чи цю, чи подібно іншу ми малювали на моєму курсі. Я саме розповідаю, як ми працюємо з деревом, як ми малюємо по дерев'яній заготовці, які кроки робимо. Чудово, да. Можливо, в других кольорах, да, але саме ось композиція в колі Композиція в колі і робота з деревиною. Робота з деревиною. Тобто, бачите, ви коли будете знайомитися з програмою курсу, обов'язково подивіться перелік майстер-класів, і вам буде зрозуміло, да, що створено, да, тому що в програмі там і назви, і пояснень немає, а назви саме майстер-класів. І бачите, ще й додатково є пояснення, як саме наносити на дерево самчиківський розпис, як підготувати. Це в нас здається VIP-тарифі, тому уважно, коли будете під'єднувати, уважно читайте, бо VIP-тариф, він більш розширений, там більше років, ніж в стандартному. І більше самостійної роботи, більше завдань на самостійну роботу. Так, і обов'язково будьте готові до того, що ви будете робити домашні завдання, тому що коли ми виконуємо домашні завдання, це наша практика, наші руки запам'ятовують, ми практикуємося, беремо досвід від майстрині, яка насправді від щирого серця ділиться знаннями про самчиківський розпис, і це вашу скриньку, такий гарний момент складення, да, досвіду, який ви зможете потім використовувати. Тому що самий найкращий вклад, да, в житті – це вклад в себе, в навчання, тому що досвід ми завжди носимо з собою, і будь-який зручний час для вас. Ви можете приєднатися до курсу, тому що все це проходить онлайн.
Можливо, щоб був тільки носій, да? Тобто носій і інтернет. Щоб вам ви можете обрати будь-який зручний для вас час, зручне місце, доєднатися з будь-якого куточку світу. От, і ми вам будемо дуже раді. І я ще хочу додати, самчиківський розпис. Варто займатися ним не тільки якщо ви плануєте бути майстром, надалі викладати, або навчитися для того, щоб приймати участь у виставках, продавати роботи. Самчиківський розпис, перш за все, важливий для себе, для відновлення нашої душі, нашого стану. Бо я веду терапевтичні групи, і ось самчиківський розпис, він дуже заходить саме для відновлення стану, для прийняття саме в методиках казкотворення. Ми створюємо казку на папері, от як сьогодні ми з вами. І ви, мабуть, хто малює разом зі мною, ви, мабуть, помітили, як змінюється ваш стан. Приходить заспокоєння, усвідомлення. Можна на початку роботи давати якусь тему, і під час малювання ваш мозок автоматично буде шукати відповідь. І якщо під кінець роботи він її не знайде, то знайде протягом тижня. Я помічала це і за собою, і учні мої також відмічали це. А ще всі учні на занятті після заняття відмічають заспокоєння. Тому він чарівний. Я знаю, багато хто з психологів зараз практикують нейрографіку. Я також займалася нейрографікою, володію її техніками, але для мене нейрографіка, вона, я не знаю, як підібрати це слово, вона є мертва. А ось самчиківський розпис, він живий. Ви намалювали малюнку, і далі ця мальовка може зайняти місце в вашому інтер'єрі. Пані Ліля, Наталя, думаю, що малює з нами, просить, будь ласка, можна, щоб ви говорили, який колір берете? От. Кольори, добре, можна, і ось знизу видно мою палітру, кольори я змішую. Спочатку я взяла базовий колір, жовтий, а далі буде близький колір, вохристий. І якщо ви помітили, я розкладаю кольори поступово. Звісно, в одну годинку, я, речі, не слідкую за часом, пані Світлано, скажете мені, коли ми будемо завершувати, бо ми обмежені 1 годинкою. І в межах 1 години дуже важко розказати, саме вмістити все. І це в нас більш розширено, буде в курсі, там я пояснюю, який колір беремо, як ми змішуємо, і все це буде докладно. Ми розглянемо з вами 6 варіантів квіток самчиківського розпису. І з цих квіток будемо будувати композиції, будемо ілюструвати з вами казку, будемо прикрашати предмет вашого інтер'єру. Малюємо дипломну роботу, вашу власну історію. Тобто на початку майстер-класу пані Ліля показала, які кольори вона буде використовувати в цьому майстер-класі. Але Вітя, ми від них тільки відштовхнулися. А насправді, якщо ось подивитися ці кольори, то в мене на папері вже інші відтінки, або в самчиківському розписі ми змішуємо відтінки. І насправді на початку може здаватися, що це якийсь легка дитяча розмальовка. Ні. Для того, щоб навчитися змішувати, навчитися поєднувати кольори, потрібно 1 години будемо. І ми з вами на курсі будемо вчитися відчувати цей колір, розкладати саме ваші кольори. Адже ми сідаємо за роботу зі своїм настроєм і повторювати за майстром відтінок в відтінок. По-перше, це неможливо, бо кольори ми змішуємо.
А по-друге, це не дуже цікаво. Бо хочеться, наприклад, мені хочеться завжди творити щось своє. А отже, у вас вийдуть свої авторські мальовки. А якщо ви візьмете стандартний тариф, то там, здається, буде 14. Уявляєте собі, 14 ваших власних робіт. Якщо ви візьмете наступний тариф, то там вже буде більше. Більше творчості, більше самостійної роботи. Так, і там дуже так доступно пояснення пані Ліля створила, да, і щодо кольорової гами, знову ж таки, композиційні рішення, курс створений від простих елементів вже до самої складної мальовки, і обов'язково виконання самостійної роботи і виконання дипломної роботи. Ми з вами будемо рухатися від початківця до майстра. І так, пройшовши повністю курс, ви будете, а якщо, звісно, будете виконувати правила самчиківського розпису, дотримуватись, а ми їх будемо розглядати, і на кожному занятті я вам буду нагадувати ці правила, і отже, пройшовши всі заняття, від початку до кінця, ви станете майстром самчиківського розпису, майстром цього прекрасного, забутого розпису. Бо петриківського розпису зараз, ви можете побачити його досить багато. А самчиківський розпис, на нього мало. І ми створили унікальний курс. Унікальний курс, по-перше, унікальний курс з самим наповненням, да, з поясненнями. І він є унікальним ще, тому що це Open Art Academia є онлайн-платформою, так? І ви маєте змогу навчатися онлайн, доєднавшись з будь-якого куточку світу. Так. Також я ось згадала, я ще на курсі давала, це унікальний курс ще тому, що я даю створення персонажа. Тобто там буде декілька уроків, де ми вчимося створювати саме свого персонажа. Там будуть арт-техніки, самчиківський розпис ще, здається, ніхто не поєднував саме з психологією. Я даю ці техніки в курсі. І ви не тільки навчаєтеся розпису, ви ще і набудете душевного спокою. Це дуже важливо. Я відчула саме на собі вплив самчиківського розпису. Адже я навчалася тоді, коли почалася війна. Коли почалася повномасштабна війна, у 22-му році. І самчиківський розпис, він для мене був як рятівне коло. Так, тому що арт-терапія насправді має велике значення для нашої душі, для психологічного стану. І насправді, коли розпочалося вторгнення, то багато майстрів надали безкоштовні майстер-класи, і Open Art Academia анонсувала це для того, щоб люди, діти, і дорослі, які знаходяться у бомбосховищі, мали змогу якось доєднатися до арт-терапії. І люди писали нам такі відгуки: дякуємо вам щиро, що ви малювали, що ви надали ці майстер-класи, і ми малювали, і хоч там на 2-3 години, поки малювала, забулася про все. І це насправді сама така найкраща винагорода від вас, за ваш зворотній зв'язок. Дякуємо вам. Тому арт-терапія – це насправді дуже важливо. І дякую, пані Лілі, що ви про це сказали саме, що арт-терапія є і в курсі самчиківського розпису, який ви створили. Тому що, знаєте, пані Ліля дуже різногранна людина, різностороння. Пані Ліля малює
і популяризує петриківський розпис, самчиківський розпис. І також проходить навчання. От наразі ви мене трішечки так правильно підведіть, пані Ліля, стосовно вашого навчання нового, психологічного, да? От, Так, я навчаюся зараз на практичного психолога в магістратурі, і до цього мене привело саме, як зараз називають його, посттравматичне зростання. В 22-му році мені довелось покинути свою домівку і виїхати. І ось там я почала вести групи психологічної підтримки саме з напряму арт-терапія, петриківський розпис. А також сама приймала участь, це благодійний проєкт був, ми зараз також його продовжуємо, але дистанційно. Також я тоді приймала участь в групах нейрографіки як учасниця. Але в якийсь момент нейрографія мені перестала давати те насичення, і мені тоді трапилось навчання самчиківському розпису. Я почала навчатися і відчула, що це саме те, що я давно шукала. І зараз я даю в групи і самчиківський розпис, і я побачила, як змінює людей і самчиківський розпис, і петриківський розпис. З петриківського розпису у мене є власна авторська методика, і цей курс є в записі в академії. Це петриківська мандала і петриківська веселка. Дуже раджу ці курси і для навчання петриківського розпису, і знову ж таки для відновлення свого емоційного стану. І далі я побачила, як впливає арт-терапія на людей, і мені стало цікавіше саме зрозуміти процеси, які відбуваються з людьми, чому саме арт-терапія впливає на людей. І я пішла вчатися на психологію, щоб ще більше допомагати, щоб набути технік, щоб змінити техніки саме народного розпису і додати їх саме в терапевтичну складову. Супер, дякуємо вам. Пані Лілія, я пропоную вам обрати куточок якийсь, можливий чи правий, і повністю його допрацювати, тому що, як я так розумію, трішки воно все перекликається в цій мальовці. Тільки задля того, щоб ми встигли з вами по часу, і щоб в людей був приклад, як самостійно завершити цю мальовочку. Добре? Я розкажу, як самостійно завершити цю мальовку. Ви мені скажете за 5 хвилинок до кінця ефіру, коли ми будемо завершувати, щоб я домалювала елемент, над яким буду працювати. Самчиківський розпис малюється не як розмальовка по номерам, тобто там ми рухаємось, буває там 2 техніки є, коли ми або рухаємось з куточку і вниз, або розкладаємо кольори. І ось саме в самчиківському розписі розкладається по кольорам. Ми один кольор розклали, тоді переходимо до іншого. І дивіться, на даному етапі я розклала синій колір. І тут залишилось небагато елементів, які нам залишилось розкласти. Кольори розкладаємо рівномірно. Що будемо розкладати наступним? В нас є темні кольори, темно-синій, темно-зелений. Нам потрібно внести ще світло-зелених кольорів. І за задумом це листя в мене, тому це листя буде, зараз я покажу на зразочку, це мама нашої квітки. Далі в нас буде ось такий світлий колір. Як ми його робимо? Просто додаємо до того, що в нас є на палітрі, а на палітрі кольорів взагалі можна змішувати між собою. Додаємо білила, розбілюємо колір. І вкладаємо повністю його зверху, знизу. Тоді мішаємо наступний і знову вкладаємо зверху, знизу. І так, доки в нас не закінчиться незафарбовані елементи. Пані Ліля, в нас вже годинка, я спробую змонтувати. І мені буде дуже цікаво подивитися, як ви саме завершите цю роботу, бо в кожного малювати з майстром досить
Просто ви берете колір і розкладаєте його, як розкладаю я. Ще зараз багато хто бере готову роздруківку і розфарбовує як розфарбовку. Все не цікаво. А мені цікаво будете побачити, як ви знайдете рішення. А якщо залишиться питання, і якщо коли вам сподобається, я запрошую до нас на курс і на марафон. Так, Дякую так. всім. Дякую вам, пані Ліля. Насправді мені самій було цікаво, тому що сьогодні у нас перший майстер-клас у прямому ефірі Санчиківського розпису. Друзі, ми чекаємо на ваші мальовки протягом 5 днів. Якщо ви надішлете, тобто до п'ятниці, якщо ви надішлете мальовку з цього майстер-класу, з цього прямого ефіру, то ми вам в особисті повідомлення надішлемо подаруночок, промокод на знижку, на курс або на міні-курс з Петриківського розпису про мандалу українську. Тобто будемо вже з вами спілкуватися. Дякуємо вам щиро, що ви були з нами. Дякуємо вам за серденьки і за запитання також. І до нових зустрічей, друзі. Дякую, пані Ліля. Дякую вам, пані Світлано, і до нових зустрічей. До нових зустрічей.